Пані та панове, жителі та гості Івано-Франківська, просто тут, просто на ваших очах зараз в центрі міста відбувається політичний батл. В червоному кутку імпровізованого рингу Тарас Марішук, місто Бурштин. В синьому кутку Сашко Ткачинський, місто Київ. Мандрівні поети виступають просто для вас. І зараз ми по чоловічому на чувачі вирішимо, хто виступає перший. Отже, чувачі, хлопці, давай. Чувачі! Я б грав! Сашко виступає перший, зустрічайте. Вірш про мандрі автостопа. Гейно, принце мого кіберпанку. Гейно, принцеса мого барокко. Можна б голову? Ми виїжджаємо з самого ранку стопом із Києва до Марокко. Що нас чекає на нашій дорозі? Фіри і фури, лади і мерси. Що нас врятує на лютім морозі? Перса і берці. Соціум фейсбуку і диванів. Лінню прикути до власних ліжок. Гайди кататися берегами моря, що визирає із книжок. Левова частка красивого світу, там, за кордоном і горизонтом. Ми заспіваємо многі літа в Лондоні, Делі і навіть Торонто. Ти, що писав неримовані вірші, стіни під перші брудними ногами, щоб розпити поезії тишу, їдемо в землю обітованну. Пісня, що сповнена радості і крику, свято, що завжди лишається з вами. Палицю гору піднявши великий, ми стаємо перевтіленням рами. Вийшовши вранці на київську трасу, на плічник ховаючи керуака, ми досягнемо як мінімум Марсу, максимум тріумфальної арки. Я нагадую, що в нас відбувається імпровізований політичний батл, і зараз удар у відповідь Тарас Марішук. Слухай, давай втечемо. У нас є атлас, карти пустих міст, у нас є наші слова, довгі та холодні ночі, теплі зимові речі. У нас є будинки, вулиці, твої змертві пальці. Не вагайся, дівчинко моя, віддайся цілком тій втечі. У нас є довгі, як твоє волосся, розмови, теплі, як твої плечі, обійми. У нас є небо, кольору твоїх очей, нам більше нічого по правді не треба. У нас є дороги, загадкові і таємничі, як твоє минуле. У нас є трохи випивки, у нас є сюжет роману. Давай його проживемо, нам помирати ще рано. Дівчинко, давай втечемо. Нам вистачить твоїх родимок, які ми в міста освоїли твоє тіло, отримали власні назви, отримали власних керівників. Нам вистачить моїх віршів, нам вистачить твоїх рукописів. Нам справді так мало потрібно для того, щоб бути разом. Дівчинко, давай втечемо. Я нагадую, що у нас триває поетичний батл між Сашком Ткачинським з Києва та Тарасом Марішуком з Бурштина. Переможця визначатимемо за кількістю грошей в їхніх капелюхах. Синій куток Сашко Ткачинський, будь ласка, удар твій. Те, що писала вулицю музик вночі, вранці відверто мене запитала. Слухай, не сумно кожного дня гострити зі слів мечі, не зранити ними наївні та ніжні вуха. Те, що блукала між перукарень, заводів і дам, не розуміла і хмурила брови гнівно. За один рік на століття старішої шпористих грам. Покинь же цей біг, і нічого не варту вір. Та що чекала на друга свого з війни. Не чоловіка-коханця, а просто колишнього друга. Тримала за людство більше, ніж я вини. Але не знала різниці між семенком і кругом. Оскільки їх бачив, натхненних, злих і прямих. Глядівся в їх душу, мову самотність дзеркальну. Я досі молюся, щоб вітер їх долі не стих. Щоб мати достатньо сміливості відточувати їх грані. Бо хто я без них? Не останній пророк, не пігмей, ані великий поет, ні ремісник провінційний. Скільки на світі жінок, стільки і буде людей. Я недостатньо сміливий, буде із ними постійно. Імпровізований батл мандрівних поетів. Удар у відповідь червоний куток Тарас Марішук. Коли настане час, бий мене. Я готовий померти від твоїх рук. Вбивай моє зношене тіло. Придумай для мене більше смертних мук. Мені справді мало. Бо смерть – то молода дівчина з симпатичним обличчям та чорним волоссям. Під ним на її шиї намотаний довгий шар. Вона, її дорога вкрита осіннім листям. Я йду за нею. Я люблю її. Вона оголюється переді мною зранку, запихає в кишені паперові згортки, пропонує випити якісь таблетки та читати її вірші. Непомітно робить на моїх рук зап'ястка в надрізки, відчиняє вікно на 8-му поверсі. Я же в коридорі сьогодні петлі з мотузки. Смерть лягає до мене у ліжко. Вона молода дівчина, вона вміє любити так ніжно, що від її рук не соромно помирати.
Загалом мені все одно, мені плювати, з ким вона спала раніше. Смерть не любила їх сильніше. Вона остання моя коханка. Чуєш, дівчинко? Зав'язуй мотузки на моїх руках міцніше, вбивай мене якомога довше. І якщо ти справді смерть, а не чергова коханка, то вбий мене сьогодні. Помирати ж не соромно у п'ятницю ввечері.